Значні опади на території Закарпаття 25 січня привели до підтоплень. Ось так виглядала вчора після обіду вулиця Грушевського в Ужгороді. Тут вся дорога пішла під воду. Крім того, в обласному центрі були підтоплені дворогосподарства, на окремих подвір'ях та вулицях досі стоїть вода. До прикладу, на вулиці Осипенко в одному з мікрорайонів міста. У нас трошечки підтопило дорогу там з того боку і трошечки підтопило двір. Коли дуже сильні йдуть дощі або коли багато снігу і він тане, то завжди у нас така ситуація. Ну, трохи було води, тут так у двір не затекло. Раніше було, да. Потім ми підняли тут трошки доріжку і вже не топить. Раніше було, пару разів затоплювало. Так є, лиш вони неправильно розташовані. Вон там вона внизу, а у нас двір найнижчий на вулиці, тому сюди затікає. Рятувальникам довелось відкачувати воду з 33 підтоплених дворогосподарств минулої доби, з яких 7 – підвальні приміщення будинків. Це саме Ужгородський район, а також місто Ужгород. Два підтоплена у нас зафіксовано у селі Глибокі, а також Оноківці, і ряд вулиць саме в обласному центрі. Щодо причин, то вони у нас стабільні. Це здебільшого захаращеність водовідвідної мережі. Ну, звісно ж, причинили те, що вода не могла сходити, це рясні опади, які випали впродовж вчорашньої доби. Куди доводилось рятувальникам розчищати ті самі каналізаційні стоки, займатися тою роботою, яка нам не властива, тобто розчищати те, чим мали займатися самі громадяни. Крім підтоплення дворогосподарств, негода наробила біди на Перечинщині та Хущині. Відбулось падіння дерева на Перечинщині внаслідок перезволоженості. Воно впало на автошлях, що перегородило рух автотранспорту, тож рятувальники виїхали, розкрижували деревину, усунули з місця падіння, і рух було відновлено за короткий проміжок часу. Окрім того, через спрацювання автоматики, а також через налипання мокрого снігу, відбулось знеструмлення у двох населених пунктах Хуського району, але там було знеструмлено їх частково. Електрики дуже швидко спрацювали, і вже надвечір світло повернулось до осель громадян. Рятувальники вкотре звертаються до краян, аби у період зимового і весняного водопілля забезпечили розчистку стічних канав. А очільники громад звернули увагу своїх жителів на необхідність вчасного проведення таких заходів, що дасть можливість уникати підтоплень у подальшому.